Чорноморська транспортна компанія дивно мітингувала через відсторонення від тендеру. В обласному департаменті транспорту кажуть, що під час перевірки документів з'ясувалось, що автобуси компанії заарештовані. З огляду на це компанію відсторонили від тендеру на пасажирські перевезення. Відповідь ображених таким рішенням не змусила чекати себе довго. До департаменту надійшла заява про проведення безстрокового мітингу з вимогою звільнення керівництва структури. Однак на признаний час ніхто не з'явився. Просто ему на конкурсе как бы об этом сообщили. Они просили, ну, говорили, что это неправда, что как бы такого нету, что автобусы все работают на линии. Но на самом деле, по нашей информации, все автобусы стоят в гараже, с них сняты номера, и они как бы не работают. Никаких официальных, ну, писем к нам не поступало. Ни к нам, ни в полицию, ни в суд, то есть нигде как бы. То есть все проводится через акции, через наклеивание непонятных наклеек, баннеров. За словами чиновника, перевізник так і не звернувся до суду з вимогою переглянути рішення департаменту. Нагадаю, 10 вересня профільне управління облдержадміністрації оголосило тендер на обслуговування внутрішніх пасажирських перевезень. Після того й було відсторонено обуреного перевізника, який чомусь вирішив домогтись справедливості без Феміди шляхом протестів.